Перекриті дороги, сутички з поліцією, чутки та дезінформація, паніка, пов'язана з поверненням літака з евакуйованими українцями з Уханя, сягнула апогея. Усі запевняння влади, що на борту лише здорові люди, переляканих не заспокоюють. Їхні страхи підігрівають невідомі зловмисники, які розсилають брехливі повідомлення про нібито виявлені випадки коронавірусу в Україні. Ціла бото-система задіяна в поширенні дезінформації. Як це працює? Дивіться далі. Чого ви до себе додому їх не везете? Чого ви вибухли, усі від отих вірусів? Зранку біля райцентру Нові Санжари на Полтавщині заблоковано трасу. Перелякані місцеві жителі перекрили дорогу Полтава-Кременчук, щоб не допустити, аби евакуйованих із Китаю співвітчизників розмістили в місцевому закладі на карантин. Протести не вщухали зночі, а вранці перейшли у сутички з поліцією та Нацгвардією. Отак ми чекаємо братів з Китаю. А ви спите далі. Це все думаєте шуточки. Це на самом ділі. Подйом, вставайте, все не прикол. Напередодні хвиля протестів прокотилась по всіх регіонах, де влада планувала розмістити евакуйованих. Їм відмовили у прихистку на Київщині. У Винниках на Львівщині місцеві разом із медперсоналом шинами забарикадували в'їзди до шпиталю. У Тернополі копали рови, а біля санаторію провели нічний молебень, щоб вищі сили відігнали від них вивезених із Китаю співвітчизників. З нами Бог, і ми відправляємо молебень, щоб нам Боця допомогла. Від нас то все відвернути. Треба захищатися. Ну, з таким вірусом ще не було хворих. Заспокоїти переляканих намагався президент Зеленський. Він запевнив, заходи безпеки безпрецедентні. Два тижні медзаклад у Нових Санжарах буде найбільш охоронюваним об'єктом в Україні. І ще закликав виявити людяність. А очільник МВС натякнув, краще не пручатись. Ми зробили все, щоб наші громадяни були захищені від потенціальних угроз. Тому, будь ласка, не треба впадати в паніку, не треба противитися поліцейським, устраювати істеричні якісь засідання і так далі. Поліція, Нацгвардія, Служба безпеки, всі наші органи виконують всі необхідні функції в будь-якому випадку. Щоб заспокоїти жителів Полтавщини, до Нових Санжарів відрядили трьох нардепів зі «Слуги народу». У парламенті вже кілька днів бурхливо обговорюють цю хвилю паніки. Одні звинувачують владу в поганій комунікації, інші поділяють страхи своїх виборців. Треті закликають не спекулювати на паніці заради власної популярності. Я розумію, що є політична боротьба, але вона теж має межі. І не потрібно використовувати страх людей, а страх – це, ви знаєте, дуже серйозна емоція, якою дуже легко керувати і в негативному сенсі. Також і поширювати от недовіру до влади. Я дуже всіх прошу, давайте будемо взаємно відповідальні, бо ми справді виглядаємо як якісь неандертальці. Роздмухування паніки може бути елементом гібридної війни, застерігають фахівці з інформаційної безпеки. Невідомі сьогодні розсилали неправдиві повідомлення нібито від МОЗу про нібито зафіксовані випадки зараження на коронавірус в Україні. Міністерка охорони здоров'я звернулась до СБУ з проханням пошукати цих жартівників. Скалецька впевнена, що паніку створює штучно. Страх – емоція, яка пробуджує в людині прадавні інстинкти. Коли люди в такому стані, достукатися до їхнього раціо дуже важко. Паніка – це вже цепна реакція, як сніжний ком. Плюс, я уверен 100%, що цим обов'язково використовуються люди, кому це буде вигідно. Через СМІ, через інтернет, пости, пишеться, наганяється просто паніка. Ви ж поміть, саме головне – іспугати людей. Коли чоловік напуган, коли придуман враг, все, далі направить людей – а це вже далі становиться толпа. Очень легко. Невідоме лякає людей найдужче. Хвилі страху та агресії соціальні психологи фіксували і раніше. Так українці реагували на переселенців із Чорнобильської зони та на хворих на СНІД. Проте, зазначають, нині поширенню чуток та паніки запобігти важче. Люди менше вірять офіційним джерелам та більше покладаються на соціальні медіа та чутки. Марія Васильєва, Інна Лебеденко, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.